вітання у студії з останніми новинами понеділка. Діана Литвиненко. І на початку коротко про головне. Голова облдержадміністрації Олег Синігубов підбив підсумок першого етапу боротьби з розповсюдженням коронавірусу на Полтавщині. Підприємці полтавських ринків влаштували автопробіг з вимогою повернути робочі місця. Поліцейські та рятувальники шукають зниклого на Дніпрі чоловіка. Підсумок першого етапу боротьби з розповсюдженням коронавірусу на Полтавщині підбив голова облдержадміністрації Олег Синігубов на черговому онлайн-брифінгу. Він розповів, кому у першу чергу роблять ПЛР-дослідження та за яких умов відкриють ринки на Полтавщині. Більше розповість Анатолій Васевич. На початку брифінгу Олег Синігубов охарактеризував ситуацію з коронавірусом у державі на 27 квітня. Отож, в Україні на даний час зафіксовано 9009 випадків захворювання на COVID-19. Із них 220 летальні, 864 пацієнти одужало. За добу зафіксовано 392 нових випадків. Найбільше у Чернівецькій області – 1375, у місті Київ – 1220, в Івано-Франківській області – 761. Тернопільський – 612, Київський – 570, Рівненський – 522, Вінницький – 398, Львівський – 358, Кіровоградський – 337, Черкаський – 267. За останню добу на Полтавщині зафіксовано ще одного нового хворого. Тож в області залишається 173 підтверджені випадки захворювання на коронавірус. По факту хворіє 156 чоловік, адже 14 уже одужало. Маємо й 3 летальні випадки. На самоізоляції знаходиться 544 людини. 4006 чоловік її пройшли і вважаються повністю здоровими. Щодо порушень карантину, то впродовж минулих вихідних правоохоронці склали 19 протоколів, повідомив Олег Синігубов. Порушення виявили у Кременчуці, Полтаві, Глобино, Великій Багачці та Шишаках. Це порушення правил перевезення пасажирів 5, поява без масок у громадському місці 4, відвідування парків, скверів 4, порушення щодо самоізоляції 2, порушення правил господарської діяльності суб'єктам господарювання 2 і порушення правил господарської діяльності фізичними особами 2 випадки. Очільник області підбив підсумок, за його словами, першого етапу боротьби з розповсюдженням коронавірусу. Він нагадав, на Полтавщині 17 інфекційних відділень приймають першу хвилю захворювання. Вони можуть прийняти 427 людей. Визначено 12 місць обсервацій. Також працює 36 мобільних бригад, які виїжджають на виклики. Щодо необхідних коштів, наголосив Олег Синігубов, то їх теж задіяно достатньо. Областю було виділено 66 мільйонів гривень, це на боротьбу безпосередньо із коронавірусом. Значить, за рахунок спонсорської допомоги приватного сектору, бізнесу, було поставлено продукції на суму біля 70 мільйонів гривень. Голова облдержадміністрації також нагадав, що зараз у полтавській лабораторії роблять уже більше 140 ПЛР-тестів за добу. Незабаром їх кількість мають довести до 200. Пневмонію ми робимо абсолютно всю. Далі ми обов'язково робимо ПЛР-тести всім особам, які мали контакт та мають так само ознаки. Медичний персонал приймає рішення, кого з людей ми відправляємо на самоізоляцію, хто безпосередньо далі, можливо, проводяться ще певні дослідження на виявлення ознак захворюваності. На запитання щодо можливого відкриття ринків Олег Синігубов відповів так. Ми так само готові впроваджувати ці етапи, ці заходи по області. Але нам потрібно централізоване рішення, тому що самостійно приймати таке рішення ми не маємо права, тому що я вам хочу нагадати, у нас введений стан надзвичайної ситуації по всій країні. Анатолій Васевич, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». Полтавська обласна клінічна інфекційна лікарня серед закладів, які приймають хворих на коронавірус. Її співробітники у першу чергу потребують засобів індивідуального захисту та інших необхідних медикаментів. Заклад нині їх отримує у достатній кількості. Медики стверджують, завдяки небайдужим людям почувають себе досить впевнено у непростій ситуації. Це все благодійна допомога, яка щодня надходить від небайдужих людей. У 2014 році бізнес піднімав армію, зараз допомагає медицині. Медичні працівники розповідають, в останні місяці від підприємців, підприємств та громадських організацій надходить чимало різних необхідних матеріалів.
Це нам надійшла допомога у вигляді розчинів для інфузійної терапії, антибіотики, жарознижуючі засоби для інгаляцій, ну і багато іншого. Світлана Лефір каже, подібну допомогу отримують майже щодня. Надходить допомога у вигляді засобів індивідуального захисту, медичного обладнання, апаратури, медикаментів. Ну і... Обласна інфекційна лікарня приймає хворих на коронавірус. Готова робити це і надалі. Наш шпиталь розгортається на 40 ліжок і зараз зайнятий перший поверх повністю практично. Ну, до другого поверху ще у нас не було, в общем-то, необхідності розгортати там. Все під контролем. От, лікарняні заклади дублюють нашу роботу, точніше підтримують нас. Якщо ми будемо заложимося в всіх будівлях, будуть розгортатися інші лікарняні заклади, які передбачені схемою перепрофілювання. Знаходячись на передовій боротьби із COVID-19, медики відчувають надійний тил, який їм формують численні волонтери. Впервые такое, понимаете, щоб нам так допомагали. Якщо б не спонсорська допомога, було б вкрай тяжко нам переживати ці, в общем-то, періоди в житті нашій. Велике їм дякуємо всім, тому що якщо б не вони, то у нас би не було цього всього, і працівники просто б не змогли працювати зараз в цьому очагу, в якому ми працюємо. На сьогодні ми відчуваємо себе добре захищеними на сьогоднішній день, і я думаю, що так і буде впродовж, поки буде ця проблема. Світлана Лефір в інфекційній лікарні працює 26 років. Розповідає, складні ситуації виникали часто. Втім, труднощі завжди вдавалося долати. Я вже тут працюю 26 років. Я пережила 2009-2010 рік, коли також була проблема грипу. На той час також була така складна ситуація. Але ми вистояли, пережили все це. Я думаю, що ми це все переживемо, вистоїмо і все буде гаразд. Анатолій Васевич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». На Полтавщині поліцейські та рятувальники проводять пошукові заходи щодо встановлення місця перебування зниклого на Дніпрі. До Глобинського відділу поліції 25 квітня близько 22:30 надійшла інформація про те, що на Кременчуцькому водосховищі поблизу села Липове перекинувся човен, в якому перебували четверо осіб. Один чоловіків дістався берега самостійно. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 291 «Порушення чинних на транспорті правил Кримінального кодексу України». Наразі тривають пошуково-рятувальні роботи. Станом на 27 квітня 2020 року поліція вже знайшла тіла двох чоловіків та встановила їх. Це жителі Черкаської області 1985 та 1987 років народження. Пошуки третьої людини ще тривають. Рятувальні роботи тривають з боку Черкаської області, оскільки територія, де люди перекинулися на човні, ближча до берегів Черкаської області. Тому там максимально залучені наші колеги поліцейські з Черкаської області, а також рятувальники з Черкаської області, а також працівники поліції Глобинського району Полтавської області, Кременчуцького району, а також рятувальники Черкаської та Полтавської областей. Підприємці місцевих ринків просять повернути робочі місця, адже в умовах карантину, говорять, не живуть, а виживають. Нічим годувати родини, та й товар псується. Щоб привернути увагу влади, вирішили провести автопробіг. Збір невдоволених розпочали на парковці біля одного з торгових центрів міста. Деталі у сюжеті Анни Ружін. Біля торгового центру «Екватор» зібралися підприємці місцевих ринків. Вони вимагають відкрити їхні торгові місця. Підприємці приклеюють аркуші паперу із закликом відкрити ринки. Говорять, більшість доходить уже до межі. Нічим годувати родини. Всі сплачаються, тому що нас сплачає одна і та ж проблема. Ніхто нічого тут не проти, не за політику, це все інше. Ми за свої права, право працювати і заробляти гроші. Автопробіг планують проводити з дотриманням карантинних вимог. Засоби індивідуального захисту та соціальна дистанція. Патрульна поліція також попереджена про акцію.
Ми будемо їхати зараз вначале до місцевої влади, тому що в цій резолюції є пункти, які і від них залежать. А потім ми поїдемо в облраду, де є пункти, які і від облради, і від вищостоящих органів, Кабінету міністрів, Верховної Ради, Президента і інших високопоставлених людей, теж залежить наша судьба. Тому ми і туди завеземо, і туди завеземо. Ми будемо прохати допомоги і від тих, і від тих. Підприємці обурені, у супермаркетах черги та скупчення людей. А на це не звертають уваги. У свою чергу обіцяють дотримуватися усіх вимог, аби тільки дозволили працювати. Масковий режим, дистанція, антисептики. Адже зараз, говорять, складається враження, що дрібних підприємців хочуть просто викреслити з ринку. На ці гроші в товарі людям вже ні за що жити. За що людям? У нас є такі підприємці, що у них по двоє дітей. От, допустимо, у мене робить чоловік і жінка, да? Я підприємець, у мене робить чоловік і жінка, вони обоє роблять у мене, вони стоять без заробітної плати. За що людям жити? І у них троє дітей, за що людям жити? Ми просто вже не виживаємо. Колона рушила за маршрутом. Перша локація – корпусний парк. Спочатку кружляють по колу, а потім вирушають до міської ради. Підприємці хочуть побачити секретаря міської ради Олександра Шамоту. Спочатку повідомили, що він знаходиться у відпустці, але натовп не думав розходитися. Через деякий час Шамота особисто вийшов до людей. Ми просто хочемо працювати. Є не за що. Люди, багато кредити, багато знімають квартиру, багато сім'я неповна. Реально людям... Ну, просто вчора, сьогодні і завтра нічого буде толком їсти. У відповідь – ми не можемо відкрити ринки, адже це найбільше джерело поширення інфекції. Та й відповідне розпорядження не на міському рівні. Олександр Шамота зазначив, що наразі на всіх комунальних ринках призупинено оплату так званих містових. У результаті зустрічі домовились із підприємцями про створення робочої групи для напрацювання дорожньої карти виходу з карантину. Визначити від кожного ринку по представнику, який буде уповноважений представляти інтереси ринку для напрацювання концепції поетапного відкриття ринку з усіма нормами, які представники ринку також візьмуть на себе, які будуть витримуватись. Але в будь-якому випадку відкриють ринки не раніше 11 травня. Є рішення виконавчого комітету, яке до кінця карантину залишає ринки закритими. Іншого рішення не буде. Якщо тільки закінчиться 11 числа травня карантин, ми готові, і ми зараз вам про це сказали, напрацювати механізм поступового відкриття ринку. Після міської ради представники автопробігу поїхали до стін Полтавської облдержадміністрації. Там поспілкувалися з очільником області та його заступником. Олексій, учасник автопробігу, повідомив, що питання ринків будуть вирішувати на селекторній нараді. Деталі повідомлять наприкінці тижня. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». А президент Володимир Зеленський сьогодні на традиційній нараді з питань запобігання поширенню коронавірусу закликав відкрити продовольчі ринки. Встановимо чіткі правила і давайте дозволимо їх відкрити. Треба вчитися жити і працювати у нових умовах, наголосив глава держави. Кабінет міністрів розгляне таку можливість на засіданні у середу, запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, аби почати відкривати ринки до кінця цього тижня. Водночас на нараді зазначалося, українці дуже відповідально ставляться до карантину. За даними Міністерства розвитку громад та територій України, цьогоріч лише 13 тисяч людей відвідали кладовище. У минулі роки ця цифра становила 5-7 мільйонів. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов поінформував, рівень смертності через COVID-19 в Україні невисокий. Він становить трохи більше 2%. Однак піку захворюваності очікують лише на початку травня. У Києві набув широкого розголосу конфлікт чиновника із поліцейськими. Заступник голови Київської міської держадміністрації Володимир Слончак зчепився з патрульними, а столична депутатка Людмила Костенко, яка була за кермом зупиненого авто, відмовилася від проходження тестів на сп'яніння. Деталі у наступному сюжеті.
Починалося усе досить буденно. На одній з київських вулиць правоохоронці зупинили автомобіль «Мерседес». Його водійка Людмила Костенко, вона ж депутатка Київради, забула увімкнути фари. У більшості випадків за таке правопорушення, як правило, просто перевіряють документи, попереджають і відпускають. Мабуть, так би і закінчилося, але збоку від Костенко сидів заступник голови Київської міської держадміністрації Володимир Слончак. «Київоперативний» пише, що столичний чиновник вирішив трохи подуркувати перед панянкою, а тому постійно промовляв: «Та ви знаєте, хто ми? Та завтра от вас тут і сліда не буде». І так далі. Так, як на його репліки ніхто не реагував, він вирішив вийти із авто. Почав чіплятися до інспектора патрульної поліції, а потім взагалі накинувся на нього із кулаками. Неадекватного дебошира заступника затримали, а правоохоронцю викликали швидку і госпіталізували із трамвою. До речі, Костенко відмовилася від проходження будь-яких тестів на стан сп'яніння. Відтак її автівку перевезли на штрафмайданчик. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка задокументувала цю подію. Невдовзі на онлайн-брифінгу мер Києва Віталій Кличко повідомив, що звільнив свого заступника Володимира Слончака із займаної посади. Я не дозволю дискредитувати міську владу і в першу чергу тим, хто її представляє. І вибачаюсь перед правоохоронцями, киянами, за таку негідну поведінку заступника голови КМДА. І Володимир Солончак повинен відповідати за свої вчинки за законом. Анатолій Васевич, телеканал «Центральний». На рентгенівському знімку легень 52-річного жителя Уханя Хе Сіміна видно білі плями. Їх вважають ознакою того, що людина заражена коронавірусом. Утім, лікарі тривалий час запевняли чоловіка, що він не хворий. У діагнозі спиралися на результати тестів. З лютого він тричі здавав аналізи, і вони тричі не виявляли зараження. Почувався так, ніби вмираю. Неможливо це описати. Можна лише самому відчути. Хе навіть вдався до традиційної китайської медицини, але коли й це не допомогло, пройшов четвертий тест. Зрештою, 28 березня підтвердилося, що в нього був коронавірус. Багато хто називає те, що я вижив, дивом. Я сам купив ліки, і мене не клали до лікарні. А що було б, якби я вжив ліки, а вони б не подіяли? Помер би? Цей випадок не унікальний. Повідомлення про те, що тести помиляються, надходять з усіх куточків світу. А те, що більшу частину з них виготовляють у Китаї, ставить під сумнів точність статистики всередині КНР. Експерти вважають, що неправильні результати може давати майже третина тестів. Раніше деякі країни повернули Китаю величезні партії експрес-тестів на коронавірус, бо вони виявилися бракованими. Серед них й Іспанія. Мадрид повідомив, що чутливість тестів становила всього 30% замість необхідних 80%. Не поспішайте перемикати. Після короткої паузи ми повернемось до найактуальніших новин Полтави і регіону у нашій рубриці «Актуально».